Греція може скоротити терміни засудженим українським морякам, так заявляють в українському МЗС. Йдеться про Сергія Шваюка і Петра Литвинчука, яких визнали винними у перевезенні нелегальних мігрантів і засудили на 180 років ув'язнення. За словами заступника директора департаменту консульської служби Василя Кирилича, грецький суд уперше дав по 6 років за кожного перевезеного нелегала. Тож є сподівання, що надалі він іще зменшить покарання до 5, а це означає суттєве скорочення терміну. Наразі ж адвокати українців готуються подати апеляцію на такий вирок. І загалом у грецьких в'язницях 150 наших моряків і ще 16 членів екіпажу «Меконськ Спірит» очікують рішення влади Греції на судні. Їм закидають нелегальне перевезення зброї.